Одесі у розпалі курортний сезон. Щодня на відпочинок приїжджають сотні туристів. Однією з найпопулярніших розваг серед відпочивальників є морські прогулянки вздовж Одеського узбережжя. Чи безпечні місцеві пасажирські судна і в якому вони технічному стані, дізнавався Назар Бурхан. За два місяці до початку курортного сезону з причалу Одеського морського вокзалу починають курсувати прогулянкові пасажирські судна. Вибір різноманітний – від великих яхт до невеликих катерів. Перед початком сезону їх інспектують, перевіряють технічний стан та засоби безпеки. Втім, на цьому перевірки не закінчуються. Повинен бути дозвіл виходу на воду, яким регламентується, а також технічний талон, в якому зазначається, які засоби рятування повинні бути на цьому плавзасобі. Інспекції влаштовують і на причалі, і просто в морі. Відповідно до законодавства, на кожному судні кількість рятувальних жилетів має бути така ж, скільки є посадкових місць. Крім них, мають бути дитячі та для немовлят. Їх зберігають під сидінням. Спасательний жилет оборудований світоотражаючими полосками. Одягається буквально за кілька секунд. Також він обладнаний світовим маячком. Цей прогулянковий катер вперше вийшов в море 4 сезони тому. І відтоді він, як і інші пасажирські судна, є на постійному контролі морських установ. Засоби безпеки, плоти, жилети та рятувальні кола проходять щорічну сертифікацію. І на кожному знаряді стоїть відповідне маркування. Також катер круїз обладнаний спасательними плотами в кількості 3 і ще спасательними приборами. Количестве двух. При крушении или попадании в воду эти приборы скидываются, за них держится 2 человека, один прибор. Еще 3 плота по 20 человек. Обов'язковою вимогою для всіх суден є наявність засобів протипожежної безпеки. На кожне велике приміщення, або на групу невеликих приміщень, на машинне відділення, на рульову рубку, відповідно, судно має бути снабжено вогнетушителями в кількості, требуємо нашими правилами. Средства пожаротушення теж проходять ежегодную проверочку. Кожен год, на чому робиться така відмітка, 19-й год, следующая проверка в 2020 году. На катері сучасне радіолокаційне обладнання, яке в разі аварійної ситуації миттєво передає сигнал СОС на берег. А пасажирам перед кожним виходом в море екіпаж проводить інструктаж з техніки безпеки. Якщо перевернеться, діджелець. Найбільш популярні – морські прогулянки з липня до кінця серпня. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.